тоже сразу себе исправим. Сюда вот здесь единица высоко задач пространных подключений, сюда следующий участник самого процесса. Поведение слухачей? Всі. Респонденти. Свідки. Свідки. Всі в коридорі. Скільки у вас свідків сьогодні є? Якщо прийшло два, чотири захворіло на щось. А там можна ще посадити. Можна піти. Можна розглядати? Я вас дуже попрошу припинити вільне ходіння по залу. Все, був тільки що вийшов. Якщо ви бажаєте бути присутнім, будь ласка, бути присутнім. Якщо у вас якісь є інші справи, будь ласка, вирішуйте справи по замежному судового засідання. Запросіть того свідка, кого ви бажаєте депутати першого. Чи питання про допис свідки вже не вирішувалося? Не вирішувалося. Будь ласка, ставте ваше питання, кого просите депутати, не підтверджує чи спостовані. Чи будь ласка, у нас є заява. Будь ласка, про допис свідків? Про відсутті. Знову? Будь ласка. Провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться цивільна справа за номером 757-347-316-15. Це за моїм позовом до Михайленка Сергія Павловича. Третіх осіб Головного управління юстиції в місті Києві Москаленко Ганна Макарівна про встановлення факту проживання однієї сім'єї, припинення права власності на 1/3 частини будинку та визнання права власності на 1/3 частини будинку. З даним позовом я звернулася до суду 12 лютого 2016 року. Відповідно до статті 157 ЗПК України, суд розглядає справу протягом розумного строку, але не більше 2 місяців з дня відкриття провадження по справі. У виняткових випадках за клопотанням сторони з урахуванням особливостей розгляду справи суд ухвалою може подовжити розгляд справи, але не більше, як на 1 місяць. Проте, із порушення даної правової норми, суддя Печерського району міста Києва Новак Роман Васильович безпідставно затягує розгляд справи таким чином, сприяючи відповідачу, який всілякими шляхами намагається все зробити для того, щоб дана справа не розглядалася. Вважаю, що враховуючи мій незадовільний стан здоров'я, суддя Новик робить це навмисне, враховуючи на те, що я не доживу до розгляду справи. Крім того, 22 лютого 2016 року він незаконно відмовив мені у задоволенні заяви про забезпечення позову шляхом накладення арешту на будинок, мотивуючи це відсутністю документу, що підтверджує сплату судового збору за подання заяви про забезпечення позову. Проте дві квитанції про сплату судового збору подані до позовної заяви, яка містить дві вимоги, кожну з яких я оплатила. Суддя Новак грубо порушує статтю 27 ЦПК України, яка передбачає право осіб, які беруть участь у справі, знайомитися з матеріалами справи, безпідставно відмовляв мені у цьому, а 15 квітня 2016 року я в черговий раз звернулася до нього з заявою про ознайомлення з матеріалами справи. В присутності свідків виштовхав мене з кабінету, застосовуючи грубу силу та погрожував розправою. Безпідставно ображав мене та в присутності сторонніх осіб принижував мою честь і гідність. Це стало підставою для мого звернення про виклик поліції по телефону. У зв'язку з цим, зібравши свідчення свідків, я звернулася зі скаргою на неправомірні дії суддя Новака до Вищої ради юстиції та до інших установ, вказуючи на порушення ним судової етики та упереджене ставлення щодо розгляду справи. Відповідно до пункту 4 статті 20 ЦПК України, суддя не може брати участі у розгляді справи і підлягає відводу, якщо є обставини, які викликають сумнів в його об'єктивності та неупередженості. До того ж, Ваша честь, проаналізувавши два попередні засідання, я хочу сказати, що дійсно, з вашої сторони, і ви себе поводите дуже дивно і опереджено, тому що коли ми прийшли на перше судове засідання, і з цієї сторони немає, нікого не було, ми погодилися, я погодила зі своїм адвокатом продовжити судове засідання. Ви сказали ні, якщо немає тієї сторони,
то судове засідання ви відклали до другого разу, до другого судового засідання. Але точно так же в другому судовому засіданні ніхто знову не з'явився. І, звичайно, логічно, ми подали вам заяву про те, що треба людину розшукати, треба людину якось відомості якісь зібрати. На що ви сказали, що це зовсім не потрібно. Скажіть, будь ласка, ви приєднуєте до матеріалів справи вашу заяву про відбуття? Так, я приєдную. Зараз поставили. Це обговорення зроблено на заяву. Підтримуєте? Так, ваша честь. З наведених обставин, чи бажаєте щось додати? Так, ваша честь, наведених обставин. Все виділяється до речі. Михайло, прошу вас родину 16 року. Печерська на судності Київського головуючого судового перспективу. Кравченко розглянув, що перетнув судовне засідання. Місті Києва заяву по звичайному складу комінні ведення про відвід суддяного постанову. Побачення початку районної судовості Києва про провадження справи номер 757-47-316-15-це за позовом складу комінні Іванівна до Михайленка Сергія Павловича, третя особа головного управління юстиції місті Києва, Москаленка Ганна Макарівна про встановлення факту проживання однієї сім'ї. По звичайному було подано заяву про відвід суддяного постанову, підстави, які викликають сумніви та недовіру до судді, та інтендента позивача свідчить його упередженості та необ'єктивності. Статтею 20 ЦПК України передбачені підстави для відводу судді, вказані підстави є вичерпними та розширеними, тому що вони підлягають. Враховуючи наведений та досудовий матеріал справи, судді, що визнано підтвердження задоволення заяви про відвід судді Новака, оскільки обставини зазначені позивачем, не є підставами для відводу, передбачені статтею 20 ЦПК України та позивачем не надано докази на підтвердження підставини, які викликають сумні об'єктивності та непередженості судді Новака. На підставі викликаного, керуючись статтями 20-24 ЦПК України, суд ухвалив задоволення заяви позивачем Москаленка Ніни Іванівни про відвід судді Новаку відмовити. Суддя, підпис, прошу писати. Більше заяви немає? Є, ваша честь. В порядку статті 136 ЦПК України з метою повного свідчення та об'єктивного розгляду справи прошу запитати слідчу Тетяну Іванівну. Тещика Ігоря Миколаєвича, Бабич Ганну Іванівну, Давидовську Раїсу Васильівну, Сокоту Валентину Федерівну, Ставицьку Бориса Олексійовича, Москаленко Ярослава Івановича, Шевченка Григорія Семеновича, Новицьку Наталію Іванівну, Калугу Василя Володимировича, Козлову Надію Григорівну. На ній свідки можуть підтвердити факт того, що Москаленко Ніна Іванівна проживала однією сім'єю з Михайловичем Іваном Петровичем, залазним спільним спільним. Скажіть, будь ласка, позивач представник Павловича, таке питання до вас. Ви зможете забезпечити явку даних осіб, оскільки адресу, ви не зазначили адреси всіх заявників, чи суд позбавлений можливості в разі задоволення даної заяви викликати даних осіб самостійно? Так, ваша честь, ми забезпечимо всіх. Так, ваша честь. Враховуючи те, що сьогодні тільки на п'яту годину було призначено слухання справи, то два чоловіки, два свідки. Я думаю, що за цей час потенціал може. Оскільки покладається на позивача та його представника, оскільки йде на клопотання заявленим даними особами. Ще заява клопотання будуть? Ні, ваша честь. Позивач з одним з позовом Єнипа, який просить встановити факт проживання з Михайленком Іваном Петровичем. Є необхідність оголошувати повністю позов? Ні, ваша честь. Немає. Підтримати позовний вимог? Так, ваша честь. Зміни, доповнення, уточнення? Немає. Немає. У вас? Немає. Суд зобов'язаний з'ясувати питання щодо можливості укладення мирової угоди. Вважаєте неможливо? Ваша честь, справа в тому, що встановлення факту проживання однією сім'єю – це обставини, що мають юридичне значення. Взагалі по процесу це повинен консерватив,
Я прекрасно розумію, але разом з тим випадає казинос яви, що вбачається скільки років. Так, ваша честь. Ваша честь. Таким чином відповідач повинен чи має заперечувати проти встановлення даного факту. Разом з тим, відповідно до вимог ЦПК України, суд зобов'язаний з'ясувати можливість укладення нарокової угоди. Можливо, я не закінчив, можливо, пані Москаленко мала якісь розмови чи перемовини з Михайленком, з паном Михайленком і досягли якоїсь згоди, що ніхто нічого не заперечує і спір втратив свою актуальність. Неможливо. І ще таке питання, можливо розпочати розгляд справи відсутність відповідача та третіх осіб? Я думаю, що можливо. Так само, такою самою думкою. Повністю. І щодо розгляду справи, і щодо можливості подання мирової угоди. Присядьте, будь ласка, особисто прошу до учасників процесу, на місці визнати можливо подати справу, відсутність відповідача та третіх осіб. Оскільки з'явилися свідки відповідно до вимог ЦПК України, суд зобов'язаний їх допитати. Будь ласка, запросіть на ваш розсуд свідка, кого ви бажаєте запросити на допитати в вашу чергу. Жученко Григорій Семенович. Дата народження? 1959 рік. Де народилися? Черкаська область. Повністю? Черкаська область, Яноградський район, село Ізбірка. За яку адресу зараз? Проживаю у дружини своєї на Подолі, вулиця Оболонська, 23-42-48. Приватний підприємець. Скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з позивачем, відповідачем та третім особам? А хто позивач? Ніна? Так. У мене дуже теплі і дружні стосунки. З відповідачем паном Михайленком Сергієм Павловичем? Зараз. Це її відчим, так же ж я розумію? Ні, це та підставна особа. А, підставна, я її ніколи не бачу. Я вам не заважаю, може ви самі допитаєте свідка? Наразі встановлюється особа свідка. Шановний суд, я роблю вам зауваження з неповаги до суду. Розмістив роблю зауваження позивачу. Відповідно до ЦПК України суд веде процес головуючої справи. Бажаєте спілкуватися свідком, я надам вам можливість, поспілкуєтеся, досягнете певної згоди чи не згоди. Підготуйте якимось чином. З паном Михайленком Сергієм Павловичем. Які у вас стосунки? Його не знаю. Не знаєте. Головне управління юстиції і Москаленко Ганна Макарівна. Ганна Макарівна, знаю, що це мати Ніни. Так як дружні стосунки з Ніною, так і з нею. Дружні стосунки. Скажіть, будь ласка, чи є у вас підстави обмовляти будь-кого з учасників судового процесу? У мене немає. Немає. Вам роз'яснюється ваші права відповідно до вимог статті 50 ЦПК України. Ви маєте право давати показання рідною мовою або мовою, якою вільно володієте. Користуватися письмовими записами, відмовитися від вільних показань у випадках, встановлених законом. Стаття 63 Конституції України, відповідно до якої ви маєте право відмовитися від дачі показань відносно себе, членів своєї сім'ї та близьких родичів. Та ви маєте право на компенсацію витрат, пов'язаних з вилуком до суду. Права зрозумілі? Скажіть, будь ласка, чи є у вас законні підстави відмовитися від дачі показань? Ні. Немає. Ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за статтями 384-385 Кримінального кодексу України за відмову неправдивих показань і за відмову відмови показань без поважних причин. Попередження зрозуміло? Зрозуміло. І разом з тим ви проводитеся до присяги. Будь ласка, повторюйте зі мною. Я прізвище мене батькові. Я Жученко Григорій Семенович. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не приховуючи. Нічого не приховуючи. І не спотворюючи. І не спотворюючи. Скажіть, будь ласка, перед вами має бути текст розписки та присяги є? Ось. Я не знаю, розписку довільно написав, бо ніколи не був в таких процедурах. Пам'ятка, розписка. Дайте, будь ласка, що вам є.
Перша в суді українську. Справилося технічна перерва на 5 хвилин. Залишайтесь на місці, зараз продовжуємо. Картар не підготувався на звичайно. Процесу. Будь ласка, це мною повторюю. Я прізвище на Купецькій. Жученко Григорій Семенович. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не приховуючи. Нічого не приховуючи. І не спотворюючи. І не спотворюючи. Перед вами текст розписки та присяги. Будь ласка, заповніть його. Саме внизу. Прізвище як у батьків, дата фільмів. Передайте, будь ласка. Присісти? Передайте, будь ласка. Саме розписка приєднується до матеріалу справи. Світу пропонується розповісти все, що йому відомо про вільні факти. Дубільний я зачитаю, я написав собі коротенько. Шановний суд, я Жученко Григорій Семенович підтверджую, що Москаленко Ніна Іванівна та її мати Ганна Макарін та її відчим Михайленко Іван Петрович проживали однією сім'єю. Бачив, як Ніна готувала Івану Петровичу їх. Можу сказати, що був свідком, як Ніна Іванівна зі своїм відчимом ремонтували дах будинку, змінюючи старий шифер на новий. Бував у Ніни на дні народження. І в колі її родини та з Іваном Петровичем її відчином проводили теплі родинні спілкування. Її відчим мені нагадував мого покійного батька 27-го року народження. І тому був мені приємний у спілкуванні. Ніяких родичів чи інших осіб ніколи на провулку Землянському 14 не бачив. Я навіть з друзями моїми та Ніни допомагав копати траншею під телефонний провід до її будинку. Жили вони в злагоді та в довірі. Прошу мої письмові свідчення долучити до справи. Ось все? Так, ну це те, що коротко, а решту можу додавати. Скажіть, будь ласка, а хто вам порадив викласти письмово ваше пояснення? Я вже в таких речах бував, коли свої справи рішав, ну, не в суді, а в адміністративних таких, ну, будівлях, то взагалі, ну, завжди коротенько нотував, тому що можна розгубитися, забути щось. А так коротко, стисло. От. Я написав основне. Решту. А скажіть, будь ласка, звідки ви знаєте, чи знали, чи дізналися? Що саме вам необхідно, які саме поки задавати в судовій? Ну, дивіться, Ніна мій товариш і друг, і тому я знаю цю тяжбу вже два чи скільки років з телебачення. От, підтримую її морально, спілкування. І тому я знаю, ну, весь світ, вся Україна знає про цю ситуацію. Я зрозумію, запитання будуть до свідка? Так, ваша честь. Будь ласка, запитання можна ставити до свідка. З якого часу ви знаєте Москаленко Ніну Іванівну? Я так десь в моїх спогадах, я жив на Землянському провулку у друга на квартирі. І коли Ніна Іванівна там появилася також. А коли це було? А це десь я жив у 85, а вона чи в 86-му там з'явилася, чи 7-му. От я вже так дату точно не можу уточнити. Але я в друзів жив, бо ми разом працювали, і там я жив на квартирі. І навіть збирався там купити також частину будинку. І тому я часто там бував, і ми потоваришували з Ніною. І все такого на Землянському, на землянці, як казали. От, ми товаришували і тісно спілкувалися. Ну, друзями залишився по цей день. Чи знали ви Михайленка Івана Петровича? Ну, безперечно, тому що коли я приходив до Ніни, то я його бачив і тому знав. І маму її також знав. Івана Петровича. З Іваном Петровичем коли познайомився?
Ну, в ті часи, як я став до Ніни ходити, тоді й познайомився. Це вже давно було. Ну, ті, в 87-90-ті роки. З тих пір я почав розшувати, так і познайомився і з Ніною, і з мамою. А де і з ким проживала Ніна Іванівна Москаленко? Ну, там вони всі жили. На землянську. Там, де всі вони жили? Ну, от в тому будинку, де і зараз він є, розгромлений, до речі. А? Адреса вам відома? Так, да, провулок Землянський, 14, тому що, що тут не знаю. Ще питання. Так. Вони проживали по сусідству? Хто чи вони? Хто вони? Москаленко Ніна Іванівна, її мама і син Ніни Іванівни, і Михайленко Іван Петрович проживали по сусідству чи однією сім'єю? Ні, однією сім'єю. Мені здавалося, що це як одна родина. Якщо так зовні приходиш до людей в гості, то такі стосунки, як у родині. Коли, Ніна, ви знаєте, на яких умовах вселилася в будинок на Землянському перевулку Ніна Іванівна? Чи на якій підставі, вірніше? Ну, вона, здається, купила. Ті тонкощі я не знаю, ну, наскільки я пам'ятаю, що вона купила отак от. Здається. А які були відносини між Москаленко Ніною Іванівною і Михайленком Іваном Петровичем? Ну, як донька і батько. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про те, чи вели вони спільне господарство? Хто вони? Назвайте, будь ласка, речі своїми іменами. Добре, ваша честь. Москаленко Ніна Іванівна із Михайленком Іваном Петровичем. Це було очевидно, що вони спільно ведуть господарство. З чого ви запитали? Ну, як це сім'я, коли ти приходиш і бачиш стосунки, розмови, якусь роботу спільно, то, ну, так і тоді що я... Що конкретно ви зробили висновок, що ведеться спільне господарство, і люди живуть спільно з однією сім'єю? Ну, там якісь і кролі, здається, були, і перепілки, і закони якось, я часто приходив, тому що раніше я приходив в ботанічний сад, завжди як вихідний, пірнув у дірку через паркан, і вже в Ніни, зателефонував, забіг на каву, син росте, майже ровесник, і її син і мій. І тому були в нас отакі, от, знаєте, дружні стосунки. Коли ти заходиш і бачиш, що щось робиться в домі спільними силами, тут же ж бачиш там, батька її, вони там пересікаються. Ну, як у родині. Тут з того і робиш, ну, знаєте, такі умозаключення, що, напевно, вони рідні і близькі люди. І живуть в одному будинку. Ще питання. На які кошти жили Москаленко Ніна Іванівна і мама Москаленко Ганна Макарівна і Михайленко Іван Петрович? Ну, Ніна працювала, я знаю. Мама пенсійного віку і... Іван Петрович пенсійного віку, а плюс ще господарство там вже ж якесь, то я думаю, їх вистачало кошти, і це були спільні кошти, які. Я так думаю. Скажіть, ви були в будинку Ніни Іванівни. На той час, коли проживав Москаленко Ніна Іванівна, її мама Москаленко Ганна Макарівна і Михайленко Іван Петрович, ну і, звісно, син Ніни Іванівни Ярослав, вони жили в одній квартирі, чи вони жили в двох різних? Ви розумієте, ось я приходжу до Ніни Іванівни, вам поясню, так як, ну, скажімо, людина, яка знає от своїх друзів, я приходжу і я ж не питаю, Ніна, от ви живете в спільній квартирі, чи це у вас якось там жековські діла, я не знав, але от я приходжу, я розумію, ось я бачу участок, от я заходжу в квітку і приходжу до людей додому, то бачу, що ніх як спільне воно. Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви часто заходили до Ніни Іванівни Москаленко? Був період такий, що дуже часто заходив. Чи приїздили до Михайленка Івана Петровича, який жив разом з Ніною Іванівною Москаленко, її мамою Ганною Макарівною Москаленко, родичі? Чи приїздили? На той момент, коли я був, от так, щоб якісь були ще люди, які б, скажімо, себе називали чи родичами, чи друзями, не було. А чи розповідав Михайленко Іван Петрович про своїх родичів? Ну, ви знаєте,
Він ж мені не був такий колега, що ми з ним, знаєте, кожен день сиділи за кавою, і він мені точив бесіди про родичів. Ми більше спілкувалися на такі теми, знаєте, історичні, там, гайдамаки, УПА. А про родичів абсолютно він мені нічого не казав, і я так розумів, що в нього їх немає. А то ви ніколи не спілкувалися про родичів? Ну так, що про родичів ні. Так, скажіть, будь ласка, хто і за які кошти ховав Михайленка Івана Петровича? Дивіться, на похороні я не був. І тому оці речі вже... Я думаю, що Ніна за свої кошти ховала. Ви вважаєте, чи вам відомі якісь обставини з даного питання? З усього? Ні, саме щодо поховань Івана Петровича. Ні, за поховання я нічого не знаю, не розпитував, ну, тому що, скажімо, людина померла, поховали, а якісь деталі, ну, це навіть. Все, ваша честь. Немає. У вас є питання? Ні. Жодного питання? Жодного. Скажіть, будь ласка, протягом 85-го року ви спілкуєтеся з даною сім'єю, правильно? Ну, ще в 85-му я вже такий... Плюс-мінус 85-й, 6-й. Більше з Ніною, а батько і мати, це так, от я прийшов, вони є, здравствуйте, як здоров'ячко, туди-сюди, а з Ніною в основному, а які вони мені, скажемо, це ж не то, що ми такі товариші, друзі. Прийшов до Ніни, побачив їх, ось вони є, поспілкувався, так що можна сказати, що спілкувався. Крім Москаленки Ніни Іванівни, Івана Петровича і... Ганна Макарівна, кого ви ще бачили? Ну, син. Син. І все. Так. Більше нікого не бачили. І тільки ті друзі, бували, і ми пересікалися, які жили безпосередньо по сусідству, з якими ми тісно товаришували. Потім вони всі пороз'їжджалися, ну, як кажуть, дружба, отак от вона роз'їхалася по всіх усюдах. Серед тих осіб, яких ви бачили, особу на ім'я Сергій, можливо, по батьки Сергія Петровича? Ні. Не пам'ятаю? Ні. Та не то, що не пам'ятаю, я не бачу. Не бачу? Ні. Зрозумів, дякую, що прийшли. Якщо представника позвичайно будуть питання, у нас будуть різні. Можете залишитися в залі своїх сусідів. Запросіть, будь ласка, наступного сусіда. Паспорт тільки не забудьте. Може, одразу? Так, будь ласка. Більше нема сьогодні? Паспорт. Добре. Паспорт, будь ласка. Ваше прізвище, ім'я по батькові? Валентина Федоровна. Прізвище, ім'я по батькові. В даному судовому засіданні здійснюється повна аудіофіксація. Цикота Валентина Федоровна. Дата народження? 6 мая 49-го года. Де народилася? В Дальний Восток. Амурська область, город Білогорськ. Працюєте? Да. Ким де? Сахаром агентом, арантом. Де проживаєте? Шліхтера 14А, квартира 53. Вона зараз Віфлеємська. Скажіть, будь ласка, які у вас стосунки зі сторонами та іншими особами, які беруть участь у справі? Стосунки, ну, я як от працюю з Сахаровим, там я з нею часто зустрічаюсь. Скажіть, будь ласка, ви знаєте Москаленку Ніну Іванівну? Іще раз. Ви знаєте Москаленку? Да. Які у вас з нею стосунки? Ну, можна сказати, дружеські. Дружні стосунки? Да. З Михайленком Сергієм Павловичем ви знайомі? Я знайома як по роботі. Ну, так я з ним... Ви ж скажіть, хто це? Вона ж переплутала з Іваном Петровичем. Шановна позивач.
Ну, я с ним лично давно знакома. Вот. И по работе, да. Следующим Сергеем Павловичем. И хожу деланием. А? Сергей Павлович, шановный позывач. Шановний позивач. Ви вточнюйте. Будь ласка, не потрібно робити мені зауваження. Якщо ви будете надалі підказувати свідкам, що їм казати, я належу відповідну оцінку, я обов'язково надам при ухваленні по справі. Я нікуди не смотрю, нікого не слушаю. Я довольно вже немолода людина, так що я... З відповідачем по справі Михайленком Сергієм Павловичем. Ви знайомі? Я тут. Ні, Михайленко і Іван Петрович. Дайте, будь ласка, ваші папери. Це я знаю. А? Ваші папери всі. Папери? Да. Я перший раз в суті. Розгорнулися. Я обов'язково вам підкажу. У вас буде можливість поставити запитання, але підказувати свідку, що йому казати. Чи не казати, у вас такого права немає. Не заплутуйте їх, ваша честь. Нікого я не заплутую. Давайте не сперечатися, не гайте час. Так. Ще раз. Михайленко Сергій Павлович, відповідач у справі. Ви з ним знайомі? Не знайома. Я знайома, тільки от... А чому ви сказали, що ви знайомі з ним? Ну, ви ж вроді Михайленко. Я там тільки одного хазяїна діда знаю і все. Іван Петрович. Ви знаєте Івана Петровича? Да. Добре. Третя особа головне управління юстиції в місті Києві. Не знаєте. Не поняла. Москаленко Ганна Макарівна. Ну, це мама Ніна. Я з ними. Ну как, ходила в дом, пила чай, кушала там при свечах. З даною особою, які у вас стосунки? Ну, дружеские. Дружеские. Да, но очень порядочный человек такая. Ну, мы с ней перезваниваемся всегда. Я зрозумію. Вам роз'ясняться ваші права. Ви маєте право давати показання рідною мовою або мовою, якою вільно володієте, користуватися письмовими записами, відмовитися від вами показань випадків, встановленими законом. Це стаття 63 Конституції України, відповідно до якої ви маєте право відмовитися від давання покладачів показань відносно себе, членів своєї сім'ї та близьких родичів. Також маєте право на компенсацію втрат, пов'язаних з викликом до суду. Вам ваші права зрозумілі? Так. Скажіть, будь ласка, чи є у вас законні підстави відмовитися від дачі показань? Я не відказую. У вас немає законів? Ні. Ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за статтями 384-385 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиві показання та відмову від давання показань без поважних причин. Попередження зрозуміло? Так. Да. Разом з тим ви проводитеся до присяги. Будь ласка, повторюйте за мною. Я, прізвище, ім'я та батько. Я, Цикотова Валентина Федоровна. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не приховуючи. Нічого не приховуючи. І не спотворюючи. І не спотворюючи. І не спотворюючи. Вам надається письмовий текст розписки та присяга. Будь ласка, заповніть його. Заповніть, будь ласка. А є сюди, я вже маю. Повністю. Ваша честь, я не розумію українські мови. Ні, громадянка України. Ну, я українка, тобто я русська. Будь ласка, в верхній частині я прізвище мій по батьку пишете, ставите дату, підпис. Ви саме в присязі. І тут треба заповнити, і тут треба заповнити. Тому що це одне і то же. Мать, я же не хочу.
так и запробуем. Расскажите, пожалуйста, все, что вы думаете в данной справе? В данной справе я знаю только то, что я буду Нина Ивановна борется за одну третью часть, эту материную часть дома. Потому что не... Незаконно я там все порушили, все. Я как страховая агент, я страховала весь этот дом. Хожу каждый год, вижу. По этим улицам. Все это мои улицы, я их обслуживаю. Все? Ну вот, да. Что я к ним заходила, часто заходила в дом, видела их всех вместе. И за разговорами, и за работой, и все, что они делали вместе, и это, и что Иван Петрович, с его слов, лично он говорит, что у него родственников, кроме Нины Ивановны и ее мамы, никого нет. Ну, что я что-то думаю? Что никаких у него родителей и кого другого, кто бы за ним досматривал, я никогда не видела и не было там. Все? Что за питание? Повертайтесь, пожалуйста. С якого часу вы знаете Москаленко и Ивановна? Я работаю с 89-го года, ну где-то в этих 100 годах. Где вы працюете с 89-го года? На Раньке. Страховым клиентом, правильно? Да, да. Это все мои улицы, понятно. И в тот же час вы познакомились с позвольщиком справой. Еще запитание. Чи знали вы Михайленка Ивана Петровича? Да. Як давно вы с ним познакомились и за каких обставин? Ну, я когда пришла, Нина Ивановна, с ее стороны калитка была закрыта, а Иван Петрович в огороде работал. Говорит, нет у нее еще. Я с ним так... Кого она? Нина Ивановна. По страховке, ну, когда страховку описывает... Перепрошу. Вы можете тримати себе в руках и не подказывать свідку, что ему казати? Да я сама про себе. Будь ласка. Продовжуйте. З ким ви спочатку познайомилися? З Іваном Петровичем чи з Ніною Івановною? Я і з ним розмовляла. З ким? Першим з Іваном Петровичем? Да. Після цього ви познайомилися з Ніною Івановною? Да. Ну, за що так прийшла перший раз туди. А потом ходила каждый год и каждый год именно ее переформлять там дом, а вообще-то по улицам и Землянская, и Землянский переулок, и Мичурина, и эти все улицы, и все были у меня. Они сейчас есть у меня. Еще пытание. Скажите, пожалуйста, где и с кем проживала Москаленко Нина Ивановна? За какой период? Это что, пожалуйста? В той период, когда вы... Познайомилися із нею, так, коли познайомилися із нею, із Москаленком, Михайленком Івановичем. Ну, я, ні, що, з ним? Де і з ким проживала Ніна Івановна Москаленко і Михайленко Іван Петрович? Ну, коли я познайомилася, тоді ще в 89-му ще мами не було. Потім мама приїхала, і вони вже стали вместе. Ну, где-то уже, может, где-то в 90-х годах, чем 89-го, так, вместе. Вместе кто проживал? Проживала Нина Ивановна вместе со своей мамой или Михайленко Иван Петрович вместе с Ниной Ивановной и Анной Макаровной? Ну, уже, не знаю, когда там, в каком периоде, они уже, ну, там, ремонт делали, сделали уход. Чтобы не ходить вокруг, а уже через, ну, вместе все так, вести хозяйство.
То есть у них вначале вы когда как страховой агент страховали дом отдельно Михаленко и отдельно Москаленко? Да. А потом, когда они... Потом вместе уже... Вас шаблонно приснят, ну, уточните. Что значит потом? Да, потом вы не обладаете в жестике вражения, что вы подготовили свідку, свідку знали, які питання ви будете ставити. Тільки свідок розуміє, за який період ви запитуєте у нього. Шановний позивач. Шановний свідок. Я, наприклад, не розумію. А потом? Що значить а потом? За який період? Свідок чомусь розуміє, я не розумію. Ну, я ж вам не могу числа дані. Я не знаю, що там вчора було. Це ж робота. Будь ласка, уточнюйте періоди, за які ви з'ясовуєте ту чи іншу інформацію. Ну, десь вже в 90-му році вони вже всі в місті. Точно, будь ласка, 90-92-й. Скажіть, будь ласка, вначале ви страховали дом отдельно Москаленко. Я знаю, представнику позвичаю, що шановний свідок, що ви не маєте права формувати запитання таким чином, щоб запитання містило натяк на бажану вам відповідь. Формулюйте, будь ласка, запитання іншим чином. Яким іншим? Яким я підготувала, таким я ваша честь і формулюю. І я не чекаю. Ви звертаєтесь до головуючого, на який не підводитеся. Ви сказали, що я можу сидіти, коли... Запитання світу можна ставити сидячи, до головуючого звертається стоячи. Я не зверталася до вас. На мій обов'язок це поки України. Якщо честь, я дала вам відвід. Ваша заява неодноразово була зв'язана. Ви упереджено розглядаєте. Скажіть, будь ласка, де вони проживали? Москаленко Ніна Іванівна, Михайленко Іван Петрович, Москаленко Ганна Макарівна. Сядьте, будь ласка, запитання до свідка можна ставити сидячи. Коли звертаєтесь до мене, тоді до головуючого справи, необхідно підводитися. Скажіть, будь ласка, шановний свідок, за якою адресою проживав позивач Москаленко Ніна Іванівна та Михайленко Іван Петрович? Вони в місті жили. В одному будинку? В да. Вони жили однією сім'єю? Однією сім'єю, вони там со двора входять. Чи в одному дворі вони просто прожили? Ні, в одній сім'єю. З якого моменту вони почали жити однією сім'єю? Ну я їх з самого початку бачила в місті всіх одразу. Я ж ніколи не спрашувала, там вони як вони живуть в місті, чи там, чи як. Вони в місті там обирали двор, в місті окна ті чинили, в місті. То чи правильно вас розуміє, що у вас відразу склалось враження, що це одна сім'я? Да, да. Ще питання. Так. Скажіть, будь ласка, які були відносини між Москаленко Ніною Іванівною та Михайленком Іваном Петровичем? Ну, я вважаю, що отцовські. Він його все время називав дочкою. Подойди, да поднеси там что-то. Я вначале, как бы, да, как бы думала, що це... Изначально они все свои. А потом про что узналось? Ну, а потом, что, это, что вначале же он был, он-то там жил раньше. Ты про что узналось с часом? Ну, что они как бы не были родней, а так они относились как лучше, чем родня. Вот. Еще пытаюсь. Скажіть, будь ласка, чи вели вони спільне господарство Ніна Іванівна Москаленко та Михайленко Іван Петрович і Ганна Макарівна Москаленко? Так, вони всі в місті, ну, так як він вже був пожилий, був, ну, Ніна Іванівна все время, я бачила, продукти носить домой давно, і готувала, і все. Чи знаєте ви, на які кошти жили Михайленко Іван Петрович, Москаленко Ніна Іванівна і Москаленко Ганна Макарівна? Як поняти, на які кошти? Ну, пенсії получали, на які средства? Жили, покупали, ну, как бы, не жалували, що не вистачає. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про те, що до Михайленка Івана Петровича приїжджали родичі? Ніколи не було, він навіть не упомінував. Скажіть, будь ласка, як часто ви приходили в цей двір? Ну,
Как я там бывала, все равно раз в месяц я там бывала. Почему так часто? Ну, хожу по улицам, то мне в туалет надо зайти, то поговорим с ним, чай попьем, посидим. Почему вы так часто бывали на этих улицах? Ну, она, короче, улица, потому что у нас, я страховой агент, а страховки в домах все по-разному. Они в одно время не страхуются, кто когда, поэтому я и там часто и бываю. Они все там вместе. Жодного раза вы не бачили, что в данный двір? Никогда. Называют Павло Землянский 14, приезжали какие-то другие стороны, особи, яких вы не знаете? Никогда. Других я не видела. Виключно Москаленко Ніна Іванівна. Да. Матір. Москаленко Ганна Макарівна, да. Та Михайленко Івана Петровича. Больше там никогда. Жоден. Жодного дня никого я там не видела. Жодного. Ще питання. Хай попрошу. Поверніться, будь ласка, назад. В залі суду присутні сторонні не учасники засіду. Вам хтось свідомий? Ну, вот это было, я как-то видела там. Больше никого. Вы кого-то бачили, или вы взагалі никого не бачили, кроме трех людей? Да. Что да? Ну, никто там из родни, никого никогда не было. А інших, кроме? Во дворе, да. Я никого не видела. А особу, кого вы бачили? Ну, там так за двором они разговаривали. Я шла, разговаривали. Я же не буду спрашивать, кто это, зачем. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто і за які кошти ховав Михайленка Івана Петровича? Хранила Ніна Івановна, займалася. А звідки вам це відомо? Ну, коли умерла, вона, Ніна Івановна дзвонить, що горе. Треба допомогти, що треба там поділити. А ви допомагали? Ну, я допомагаю деньгами, ходила і все. Ще питання? Чи знаєте ви, чи приїздили на похорони Михайленка Івана Петровича родичі? Не було. Взагалі жоден родич не було? Жодного не було. А я чи... перепрошую. А ви були на похоронах? Ну, я на самих похоронах не була. Ви були на самих похоронах? Не була. Не були. То звідки вам відомо, що жоден... Я не закінчив своє запитання. Да. Звідки вам відомо, що жоден родич не приїжджав на похорони? Тому що говорила Ніна Івановна. То це вам відомо виключно зі слів позовища? Так, нікого нету, нікому допомогти, так. Да. І що ніхто з родичів не приїхав? Не було. Що не було? Ну, родичі. Це вам сказала Москаленко? Так. Да. А особисто вам про це не відомо? Ні, ну, я їй повірила, вірив, що я скільки ходила, нікого. Ще питання вірить? Скажіть, будь ласка, чи приїздили після смерті Михайленка Івана Петровича родичі? Чи відомий вам такий факт? Мені невідомо. Я ж там не живу рядом. Не було і ні. Я навіть, коли случилось горе, ну, до другого. Все, ваша честь, у мене немає запитань. У вас запитання буде до освітку? Немає? Скажіть, будь ласка, вам відома така особа на прізвище Михайленко, Сергій Павлович? Ні. Жодного разу ви цю особу не бачили? Я, навіть не чула про неї. Не чула і не упоминалась ніколи. А скажіть, будь ласка, хто вам порадив скласти письмові нотатки? Ну, я... Хто порадив? Я сама. Тому я перепрошую, що... шановні вільні слухачі. Тому що я... Так, по пам'яті я плохо говорю, я думаю, напишу, щоб було. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили відразу уточнити, що родичів у померлого Івана Петровича, крім Ніни та її матері, не було? Тому що я з ним лично спілкувалася. Хто вам порадив скласти саме в цьому вигляді? Ну, я сама писала. Я розумію, хто вам порадив написати саме, акцентувати на цьому увагу? Я просто не могу сказать вам так быстро. Вышкаривается. Я написала там чуть-чуть для себя. Вы разумеете? Для себя.
хто вам порадив звернути увагу? Та ніхто, людина сказала, ніхто, сама. Зараз видалю вас залу. Я видалюся, я видалюся і буду вас видаляти. Домовилися. Два рази людина сказала, сама. Я написала, щоб, ну, хоч чого. Хто вам порадив? Ніхто. Акцентувати увагу? Сама. На тому, що у померлого Івана Петровича не було родичів, крім Ніни та його мати, її мати. Я з ним лично спілкувалася, говорила їй неоднократно, і він все зрозумів. Я перейду на російську. Хто вам посоветував? Обратіть внимание сюди на те, що у умершого Михайленка Івана Петровича не було родственників, крім Ніни і її матері. Это я сама видела, ходила и... Кто вам порадовал это написать? Кто вам посоветовал это написать? Я сама. Потому что я видела, я сама разговаривала с этим Иваном Петровичем. Неоднократно. С 89-го года, покуда я ходила. Я же это, постоянно работаю там, хожу. Вам кто-то советовал это написать? Нет. Сейчас я... запитание до свитка будут? Немає написала, но я же часто в суде хожу, первый раз. Дай Бог, щоб не було. Світка, запросіть, будь ласка, ще хто приймався. Доброго, у вас паспорт, будь ласка. У мене нет паспорта. Посвідчення особи, будь ласка. Бумага. Достаточно, нет? Ковідовська Раїса Васильівна. Дата народження? 11.12.53 год. З якою адресою зараз трудно проживаєте? Пирягинська, 15. Працюєте? Завод «Арсенал», начальник лабораторії. Скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з позавищеною справою? Москаленко, Ніна Іванівна. По-сусідськи ми дружимо. Дружимо. З відповідачем у справі Михайленком Сергієм Павловичем. Я не знаю такого. Не знаєте. Третя особа. Головне управління юстиції у місті Києві. Ні, я такого не знаю. А третя особа Москаленко Ганна Макарівна. Це мама Ніни. Які у вас не стосунки? Ну, прихожу. Дружні, приятельські, виключно знайомі, суто ділові. Ні, ну, як по-сусідськи. Сусідські? Так, да, сусідські. Вам роз'ясняться ваші права відповідно до статті 50 ЦПК України. Ви маєте право давати показання рідною мовою або іншою мовою, яку ви не володієте. Користуватися письмовими записами, відмовитися від давання показань у випадку встановлення законом, а саме стаття 63 Конституції України, відповідно до якої ви маєте право відмовитися від дачі показань відносно себе, членів своєї сім'ї та близьких родичів. Також ви маєте право на компенсацію витрат, пов'язаних з викликом до суду. Права зрозумілі? Так. Да. Скажіть, будь ласка, чи є у вас законні підстави відмовитися від надачі показань? Нету. Нема. Ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за статтями 384-385 Кримінального кодексу України за дачу суду завідомо неправдивих показань та за відмову від дачі показань без поважних причин. Попередження зрозуміло? Да. Разом з тим ви проводитеся до присяги. Будь ласка, повторюйте за мною. Я фізичний, по батькові. Я Давидовська Раїса Васильівна. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не приховуючи. Нічого не приховуючи. І не спотворюючи. І не спотворюючи. Вам надається письмовий текст розписки та присяги. Будь ласка, заповніть його. Ручки є у вас? Немає. Будь ласка. Верхній половині, в другій половині, прізвище на по-батькові, на сьогоднішню дату, підпис. Ще
самого надрыва было. Прежде не по баське, даты, сегодняшние даты, пикис. Шановні присутні в залі судового засідання. Я звертаюся наразі до двох слухачів та свідків, які присутні в судовому засіданні. Я роз'ясню вам ваше право бути присутнім в даному судовому засіданні. Разом з тим переконував, прошу не порушувати порядок судового засідання і тишу в залі суду. Домовилися? Розкажіть, будь ласка, що вам відомо по даній справі? Ну, я знаю, что на Нину было, на Нину, на маму была переписана вот эта третья часть дома. Этот дом на три половины. Вот этого деда Ивана, я его знаю и видела. За какого часа вы его знаете? Ну, я его так знаю. Он был очень такой нелюдимый, он неразговорчивый. Наверное, не знал про основание Ивана Петровича. Ну, так как о нем я давно знаю, потому что мы там ходим, там улица, и в ботанический сад ходим мимо этого дома. Поэтому я его не один раз видела. А потом ну, уже когда... Ну, в Паршу побачила. Ну, я еще в школу ходила. Он давно там живет. Приблизно рік орієнтовно. Там 80-ті, 90-ті. 70-ті года где-то, да. Далее продолжите. А потом, когда познакомилась с Ниной, то я его уже... Больше видела. А за каких обставин вы познакомились с позывачем? По-соседски. Значит, продолжите. Но потом оказалось, что Нина... Ну, это было вскользь было сказано. Я не знала, что Нина мама вышла замуж за Ивана Петровича. А куда про это узналась? Какой это год был? Я тут. Я вас пытаю. Если вы не помните, так как... Я не помню. Я не помню. Далее. Це все? Да. Це питання. Скажіть, будь ласка, з якого часу ви знаєте Москаленко Ніну Іванівну? 2015. Тобто з 2000-го року? Да. Где-то. Я раніше. Или 2001-го. Де і з ким проживала Москаленко Ніна Іванівна? Ніна проживала з сином. По улице вот Землянской или переулок, я даже не знаю. Я знаю, что они купили эту третью часть дома. Так. Скажіть, будь ласка, ви сказали зараз, що ви не знали, що Михайленко Іван Петрович подружився із Москаленко Макарівною. Ну, официально, конечно, я так не знала. Потом в разговоре я узнала об этом. То скажіть, будь ласка, чи жили, як жила Москаленко Ніна Іванівна, Михайленко Іван Петрович і Москаленко Ганна Макарівна? Ну, Ніна жила з сином в своїй часті дома, а тетя Аня вместе з Іваном Петровичем жили на його половині. Спільно? Да, спільно. Вони там на огороді копались, я бачила, вони в магазин ходили. Ще питання? Так. Далі, скажіть, будь ласка, мені таке, чи знали, чи були ви у них у квартирі? В Івана Петровича ні, тільки в Ніни. Чи бачили ви, що із квартири Ніни Іванівни у квартиру Михайленка Івана Петровича був вхід? Нет, не ходильный вход. В середине, я не говорю, чи окремі виходи, а чи в середине був у них? Нет. Квартири мало спільно? Нет. Нет. Нема. Не мали, чи ви не ходили, не бачили? Я не бачила. Чи вели вони спільне господарство? Хто вони? Москаленко Ніна Іванівна, Михайленко Іван Петрович і Москаленко Ганна Макарівна. Ні, наскільки я розуміла, то Ніна жила з сином, а дідусь з бабушкою жили віддільно і самі. І Ніна їм допомагала, тому що я неодноразово бачила, коли вона вот стирала там і продукти носила, це вона робила. Скажіть, будь ласка, це питання.
Чи правильно я зрозумів вас, що Михайленко Іван Петрович проживали, проживав спільно з Москаленко Михайлом Михайловичем? Так, Тетяна жила там. Були спільне господарство? Так. А Москаленко Ніна Іванівна проживала окремо разом з тим, сином, допомагала Івану Петровичу і Гані Макарівні. Так, я бачила тільки от постирати там продукти принести, от це я бачила. А то, що гроші там, я цього не знаю. Ще питання. Ніна одна тянула сина, як вона могла їм допомагати, я навіть не знаю. Чи приїздили до Михайленка Івана Петровича родичі, чи ви бачили про це? Ніколи не бачила. Никогда. А скільки часу? Прошу, а як часто ви бували в цьому дворі? Ну, навіть якщо я в Ніни не була, то я там все одно проходила. Я вечером з собакою виходила. Тобто я все одно... Ви постійно це у вас на очах? Ну, мимо калитки я проходила. Поэтому, якщо б хтось заходив, то я б бачила. Скажіть, будь ласка, а хто і за які кошти ховав Михайленка Івана Петровича? Ніна. А вам звідки про це відомо? Ну, потому что мы говорили об этом. Я, это был январь месяц, были такие морозы, и она была в таком ужасе. Тем более он просил, чтобы он ее не кремировал, а именно его похоронили. Вот это я знаю. Скажите, а как называл Михайленко Иван Петрович Москаленко Нину Ивановну? Нина называл, дочкой называл, когда... Я не один раз видела, когда он приходил покушать. Она его кормила. А чи знаете вы, чи приездили на похороны Михайленка Ивана Петровича родичей? Никого не было. Чьи родичи? Михайленка Ивана Петровича? Никого не было. Похороны Михайленка Ивана Петровича родичей? Родичи. Михайленка не Ивана было. Петровича? Не было. Родичей? Никого не было. Вы были сами на похороны? Нет, я не была. А про те, що родичі не приїжджали, вам відомо зі слів Ніни, да. Це вам стало відомо буквально після похорон, правильно? Ну, в этот же день я її бачила. І вона сказала, що жодний родич не приїхав. Ну, так це видно було. Все одно би хтось в квартиру прийшов іде. Ще питання? Це ваша честь, мене немає. У вас запитання будуть? Позвач. Ні. Скажіть, будь ласка, а чи ви бачили, що в двір по провулку Землянській 14 приходили якісь інші сторонні особи, крім Москаленко Ніни Іванівни, Москаленко Ганни Макарівни та Михайленка Івана Петровича? Ні, я так не бачила. Ні гості, ні взагалі? Ну, к Ніні приходили. До кого? К Ніні. До Ніні. Да. А где бы я вообще никогда не видела? Он был человеком настроения. Вот он, там получается забор и немножко есть еще земли. Вот он там копается, иногда поздоровается. Проходишь, вот он буркнет тебе, что здравствуйте, а другой раз и не поздоровается. Он такой был обособленный. Я вообще считала, что он никогда не был женат, если честно. Вот как-то он так. Щепота не будет, до свидания. Не, ваша честь. Дякую, что пришло, может кто-то видит. Можете присесть. Забирайте? Да. Ну, за сегодня не з'явились свідки, хрещі, хрещі, Бабич, Ставицька, Москаленко, Новицька, Калуга, Козлова. Ставиться на поводу, хто не помогли спробовно робити ці справи, їх не відсутність. Ваша честь, думаю, що сьогодні ж ми все рівно не закінчуємо слухання справи, то на наступне судове засідання ми заявляємо про те, що забезпечуємо ніякі авто. Зараз вже закінчується весь робочий день. Скільки часу вам потрібно, щоб забезпечити явку судового засідання даних осіб? Я можу сказати, ваша честь, тому що вони хворіють. І перерву на скільки ви робите? На тиждень, на два, на місяць, на два місяці? На місяць. На місяць. Я так думаю, що там у однієї людини запалені лазні. А необхідно допитувати всіх свідків? Чи можливо когось виписати, якщо свідки, в принципі, вони повторюють одну і ту ж саму інформацію? Ви знаєте, я не можу сказати. Це ваша думка. Ви там говорили, що хтось, от людина зовсім прийшла, сказала так, як є. Кожен говорить так, як є. А те, що люди тут перший раз хвилюються, то вибачте, вони не на весілля прийшли. Я настоюю і дуже прошу суд, щоб люди, які виздоровіють пізніше, теж дали свідчення. Правильно я розумію, що перерву робити не менше, ніж на місяць? Так, так. Січень. Грудень. Грудень, давайте на січень. Буде попереду грудень. Я думаю, що за місяць люди якось виздоровіють і прийдуть.
себе дальше числа тільки ж. Позивач вважає, що не менше місяця перерва треба робити. Ну так сьогодні ж перше число. Ну от місяць. 1 січня буде місяць. Я можу зробити перерву на 2 тижні, наприклад, на 13 грудня, де на 9 годину у нас наради. Попрошу, щоб не приймати участь на нараді. Якщо забезпечити, я... Дивіться, в мене аж дві справи є. На 9 годину? На 11. А в мене в Житомирі вони. Ага. То якщо люди дуже хворі, дати їм час виздоровити. У мене більше немає часу. Давайте на січень. Давайте на січень. 9 по 18. Давайте на січень місяць. Єдине, що на 26-го у нас йде підготовка до статзвіту, і в ці дати можна призначати лише в тому випадку, якщо на рішення не виходить. І можна, наприклад, призначити на 26 грудня, лише довести, наприклад, до, якщо прийдуть всі свідки, проведемо повністю розгляд, то довести лише до дебатів. Після цього буду змушений оголошувати перерву, тому що канцелярія не проходить статзвіт. Якщо я скажу, що... У нас не буде тоді, ми можемо її підтримувати, бо це чувство, але я рішення не приймаю. Я розумію. Чи відразу на січень місяць і до кінця, наприклад, якийсь день, наприклад, 10 січня. Добре, хай буде 10 січня. Скільки свідків проведете 10 січня? Не знаю, я планую 4-5, більше-менше десь так. Десяте січня 16:30. Так. Влаштує вас? Так. Справа вважається перерва для виходу свідків. Особливе засідання на 10 січня 16:30. Скільки тривала перерва, задумала на значну кількість справ, які перебувають на моєму перерві. 16:30. У всякий випадок готуйтеся до судового дебатів. Будь ласка, не забудьте посвідчення усім. Так, 67.